Олександру Дроботюку з села Бережани Теофіпольського району через загальне переохолодження ампутували обидві ступні. Ходив розутий на снігу, та й так вийшло. Вийшло, як кажуть, по дурній голові. Мене доставили в районну лікарню і зразу приділили в реанімацію. За словами Олександра Гринчука, пацієнт переніс кілька складних операцій. Був неодноразово оперований, проводилася інтенсивна терапія. Після проведеного лікування вдалося зменшити наслідки відмороження. Зроблено операції по ампутації частин ступнів. На сьогоднішній день проведена операція аутодермопластики, тобто заміщення пересадки шкіри. Хворий готується на виписку. При загальному переохолодженні не розтирати травмованого снігом, радить завідуючий опікового відділення та термічних уражень Хмельницької обласної лікарні Олександр Гринчук. За словами лікаря, пацієнта необхідно помістити у тепле приміщення і звернутися по медичну допомогу. З головною травмою у нас цієї зими, в цьому сезоні було троє хворих. Двоє було вкрай важких, один жінка була середньої важкості. Як розповів Олександр Гринчук, аби уникнути переохолодження, необхідно вдягати теплий одяг, не носити затісне взуття та рукавиці без пальців та не вживати алкоголю. А у разі виникнення гіпотермії – звернутися по медичну допомогу. Ні в якому разі як профілактику не застосовувати вживання алкоголю. Тому що алкоголь він спочатку розширює судини, і йде велика втрата тепла, і потім тільки наростають наслідки і стає гірше. В плані першої допомоги. Такого хворого потрібно помістити в тепле приміщення, ні в якому разі не розтирати снігом або там давати ванни з теплою водою, а просто взяти і ізолюючи такі от пов'язки. Можна якусь шаль, там, теплі рукавиці одягнути, якщо це пальці ніг, чи якщо це пальці рук. Якщо пальці ніг, то одіялом закутити, тепле пиття і обов'язково звернутися в лікарню до лікарів. Михайло Жила, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр.